Настав час оголосити новину, якої так довго і терпляче чекали меломани з усього світу. Новий студійний альбом «Адель» готовий. Знаменита британська співачка завершила роботу над проєктом і вже покинула стіни студії. Зараз матеріал на стадії доопрацювання. Джерело, наближене до команди артистки, стверджує, цитуємо, «Усі пісні готові, дизайн альбому визначений, теоретично його можна випустити уже завтра». Утім, завтра, ясна річ, ніхто платівку не випускатиме. Лишилось почекати зовсім трохи. І вже скоро усі охочі зможуть насолодитись новими треками лауреатки премії Гремі. Коли саме? А ось тут найцікавіше. Представник співачки каже, що Адель прийняла рішення відмовитись від масштабної піар-кампанії і унаслідувати приклад Бейонсе. А це означає, що дату релізу платівки ніхто не розголошуватиме. Музична прем'єра має стати справжнім сюрпризом для прихильників. Що ми знаємо на сьогоднішній день про таємничий студійник? Сама британка про нього не сказала ні слова. Натомість залучені до роботи над диском артисти трохи привідкрили завісу таємничості. Щоправда, і вони були небагатослівними, обмежуючись загальними фразами. Серед них фронтмен гурту One Republic Райан Тедер. Він сказав, що після народження дитини голос Адель звучить краще, ніж будь-коли, тож варто чекати справжню сенсацію. Що ж, чекаємо. Цієї новини меломани чекали не менше, що вже й казати про особливо палких прихильників Лені Кравіца. У останніх сьогодні справжнє свято, адже музикант нарешті анонсував свій новий студійник, ще й поділився його деталями. Проєкт отримав назву «Страт». Його реліз відбудеться 22 листопада. Трек-лист містив 12 композицій. Усіх зацікавлених уже є нагода отримати загальне уявлення про характер платівки. І не зі слів Лені, а його роботи. Оскільки артист вирішив не тягнути кота за хвоста і вже представив перший сингл із майбутньої новинки. Таким чином, на радість фанів у мережі опинилась композиція «The Chamber». Надавши стільки інформації про платівку, зірка забув уточнити один нюанс, адже планує він кліп на представлений трек. Шанувальники мають надію, що все-таки планує, і дуже сподіваються оцінити його у найближчому майбутньому. У чому точно не варто сумніватись, так це в тому, що услід за прем'єрою диску Кравіц відправиться у турне на його підтримку. Інформація про гастролі вже викладена на його офіційному сайті. Вони розпочнуться 22 жовтня і триватимуть до 6 грудня.